18 бездомних собак отримали господарів. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» та волонтери організації «Друзі поруч» провели у центрі Миколаєва захід, на якому пропонували містянам взяти собі чотирилапого друга. Подружжя Сергій і Тетяна у травні 2022 року виїхали зі Снігурівки. Зараз винаймають житло у Миколаєві. Господарі дозволили їм завести собаку. У Снігурівці багато бездомних собак зараз залишили. І тут бездомні. Собаку свою там оставили, убіжала собака, від зриву спугалася. 7 років з нами прожила, а тепер... Захід називається «Виставка прилаштування». Мета, щоб на вулицях міста було якомога менше бездомних тварин. До повномасштабної війни ми проводили раз 4 місяці, 5 місяців. За період війни це третя виставка совмісно з волонтерською організацією. Наша мета, наша мрія, щоб Миколаїв був. Ми вообще, звісно, мріємо, щоб Україна, але поки що ми мріємо, щоб Миколаїв був без бродячих собак. І намагаємось своїми силами, що співаємо, що встигаємо, когось лікуємо, когось забираємо на перетримки. І вже це така традиція, ми допомагаємо іншим волонтерам, допомагаємо КП «Центр захисту тварин», проводимо такі заходи для того, коли насобирали собак, і ми не можемо прилаштувати через соцмережі, через ринок, тоді ми проводимо такі заходи. Марія не вперше приходить на такі виставки. Ми вже брали одну собачку і зараз взяли ще одну, щоб подарувати родині маленьке щастя у такі тяжкі часи. Тому всіх запрошуємо брати маленьке щастя, це того варте. Ось він. Поліна прийшла разом з батьком, також з конкретною метою. Я хотіла собачку і ми прийшли з татом по собачку. Вже будку заказали. Я буду з ним гратися, годувати його, стежити за ним. Як кажуть організатори, часто містяни розбирають більшість собак, яких привезли на виставку. Так сталося і цього разу. Господарів отримали 18 з 24 цуценят. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.